Створити державне агентство, яке б захищало права українських трудових мігрантів у Польщі, запропонував заступник глави польського МЗС Бартош Ціхоцький. Таку думку він висловив у коментарі журналістам UATV. Агентство працювало б в обох країнах і, зокрема, стежило б за сплатою пенсійних внесків. За словами дипломата, в Польщі працює понад мільйон українців. А за даними Центрального банку Польщі, торік наші співвітчизники переказали на батьківщину 13 мільярдів злотих. Це 3 мільярди 800 мільйонів доларів США, що становить близько 3% ВВП України. Сьогодні відбувається повний хаос у цій сфері. Немає відповідного регулювання. У нас у Польщі працює понад мільйон громадян України. І заради їхніх трудових прав, а також заради пенсійної системи і системи охорони здоров'я, потрібно врегулювати ці питання.